7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український захисник поранений в районі проведення операції об'єднаних сил. За минулу добу російські окупаційні війська 4 рази порушили режим припинення вогню. Били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по позиціях об'єднаних сил біля Новоолександрівки, Зайцевого та Лебединського. Докладніше про ситуацію на передовій дізнаємося від Ігоря Левенка. Опорний пункт українських військових поблизу окупованого села Петровське. Цю територію наші армійці взяли під контроль кілька тижнів тому. Вони закріпилися на стратегічній висоті. Позиція рилась, скриваючись від противника, маскируючись. Ну, со временем, наконец-то не поняли, що ми тут, і почали діяти. Тепер не буває і дня без обстрілів. Ворог намагається вибити наших військових, але йому це не вдається. Звідси встановили вогневий контроль над кількома автомобільними розв'язками. Зараз окупантам підвозити боєприпаси не так просто. Вона контролює під'їзди в Петровське зі сторони Стиви, цю вілку. Вона контролює під'їзд к Вікторовці. Вона контролює під'їзд зі сторони Роздольного і, виходить, дорогу, яка веде на Староваспу, Нововаспу. А це вже Донецький напрямок. Позиції українських військ в районі аеропорту та шахти Бутівка. Солдати кажуть, артилерія противника поки що мовчить. Але це мало тішить. Бойовики інтенсивно стріляють з іншої зброї. Стрільба відбувається. Постоянно. Як? Ну, як кожен вечір починає там активізуватися приблизно. Часам к 8 прострілюють. Працює снайпер. Іноді там, ну, прицельно працюють міномети, там, ну, по пару штук. На Луганському напрямку обстрілів менше, але активно працюють ворожа розвідка і диверсанти. Ну, там на перегоні, поняв. Там дивіться, бо там їм удобно місце перепливати буде. Одну з ділянок, де може пройти диверсійно-розвідувальна група противника, контролюють 2 бійця. Біля кулемета Руслан і Антон Коваленки, батько і син, родом з Чигирина. Воюють вже не перший рік. Кажуть, найманці періодично намагаються потрапити у наш тил, але марно. Я чекав, щоб він підійшов до дерева. І мухою на мінімум контузія. Щоб наче лазять. Батько і син підписали контракт, готові і далі битися за рідну землю. Просять тільки не зв'язувати руки угодами, які заборонено порушувати тільки нашим бійцям. Катерина Срюкова, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. 2 мирних жителів підірвалися у Мар'їнці на власному подвір'ї. Господар будинку разом із товаришем приїхав додому, щоб перевірити, чи все на місці, адже через обстріл обидва змушені жити у родичів. Один з чоловіків наступив на невідомий предмет і пролунав вибух. Потерпілих доправили до лікарні, загрози їхньому життю немає. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». 10 тисяч людей залишилися без води у 2 військових містечках на Дніпропетровщині. У кранах або порожньо, або з них біжить брудна вода. І таке вже триває понад місяць. Чому виникла проблема та чи долають її, дізнавалися наші кореспонденти. Крані, звісно, води нету. Вода у військовому містечку Черкаській з'являється тільки 2 рази на день. На 30 хвилин вранці і ввечері. Тож люди встигають набрати лише по кілька літрів. Якщо літр приблизно 1,5 хвилини набирається, скільки можна за 20 хвилин набрати води? 20 хвилин – це подача води. До того ж, вода то і ржава, то з піском. Бойлери, пральні машини, фільтри – все виходить з ладу. От у мене, допустимо, вода біжить, у кухні біжить така вода, там світлія, у туалеті ржава, а в ванні голубає. Куди я знаю, що я туди дитина посажу, і він не покриється якимось цим. І все це триває цілий місяць, хоча усі рахунки сплачують вчасно. Питну воду купують щодня, на ній же і готують. Нормально помитися неможливо. Ребенка надо, каже, и покупать, и помыть. Он вымазывается, ну, часто очень. Я живу на 4-му этаже, еще плюс муж вату. Вот так вот и носим по 3 рази в день. Води немає через постійні прориви водогону. Дірки у трубах латають дерев'яними чопами. 36 кілометрів повинні були зроблені за 16-й, за 17-й рік. Но, к сожалению, из-за нефинансирования проекта, государственной экспертизы, этот вопрос задержался практически на 2 года. Если не будут выделены деньги и не будут приняты терміновые действия, у нас не только воды не будет, у нас отопления не будет. Така ж ситуація у сусідньому селищі Гвардійське. Тільки тут ще й з каналізацією проблеми. Нечистотами вже заповнені всі підвали і колодязі.
поступають дзвінки з зони проведення операції об'єднаних сил від офіцерів і прапорщиків з метою, щоб ми тут розібралися з ситуацією. Ми винуждені зараз вишукувати якісь рішення, тому що селищна рада з бюджетом 2 мільйони в рік, вона неспроможна в повному об'ємі обслуговувати. Але люди не хочуть терпіти, кажуть, готові до радикальних дій. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Євген Кудінцов. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Потужний вибух поблизу аеропорту в Кабулі. Щонайменше 16 загиблих, 60 поранених. Теракт стався одразу після того, як до країни прибув віце-президент Абдул-Рашид Дустум. Політик повернувся на батьківщину після року вигнання. В МЗС припускають, вибухівку біля головного входу заклав терорист смертник. Сам Дустум не постраждав. В Ірані кількість постраждалих від землетрусу зросла до 287. За півсотні людей госпіталізували. За останні декілька днів країна пережила 3 землетруси. Перші поштовхи магнітудою 5 сталися на півдні. Буквально за декілька годин ще потужніші на заході. Про жертв наразі не повідомляють. На місці працюють рятувальники. Нові подробиці про росіянку Марію Бутіну, яку США затримали за підозрою у шпигунстві. З'ясувалося, що 2015 року вона брала участь у зустрічі між російським чиновником і двома високопосадовцями Федерального резерву США і Міністерства фінансів. Про це повідомляє Reuters. Бутіна, зокрема, як перекладачка, працювала на різних заходах у Вашингтоні з Олександром Торшиним. Він фігурує у списку 24 російських бізнесменів і чиновників з найближчого оточення Путіна, проти яких на початку квітня США запровадили санкції. За висунутими звинуваченнями росіянці загрожує до 10 років за ґратами. Грузія не визнає дипломатичних відносин між Сирією та Південною Осетією. Про це заявили в Міністерстві закордонних справ країни. Напередодні голови МЗС Сирії та Південної Осетії підписали угоду про встановлення дипвідносин. У Тбілісі наголосили, визнання окупованого грузинського регіону нелегітимне, як і сам режим Асада. Нагадаю, раніше Грузія розірвала дипломатичні відносини із Сирією через визнання Дамаском незалежності Абхазії та Південної Осетії. Зустріч чемпіона. Уночі до Києва повернувся боксер Олександр Усик. Після тріумфального бою з росіянином Муратом Гасієвим Усик став першим в історії України абсолютним чемпіоном світу. Зустрічала спортсмена і наша Юлія Касян. Шанувальники Усика почали збиратися в аеропорту Київ ще за годину до приземлення літака. Попри пізній час підтримати українця прийшли десятки людей. Ми приїхали, щоб зустріти Олександра Усика та привітати його з перемогою, з такою важливою для нього, для всіх українців перемогою, тому що за нього вболівали всі українці та й, мабуть, весь світ. Кожна хвилина бою, кожна секунда – це є таке хвилювання, воно як на грані. Дуже давно вболіваю просто за нього і хочемо побачити його вживу. І якщо можна, зробити спільне фото. Дуже вражаючі емоції були, дуже переживав з нашого боксера, оскільки суперник був дуже серйозний, але Усик вийшов і показав, що він набагато кращий за всіх остальних. Натовп зустрів Усика гучними оплесками та заспівав «Нога еліта». Спортсмен зізнався, після поєдинку добу практично не спав. Какие у меня ощущения? Да никаких. Я спал полтора часа, когда мы летели сюда. После боя я еще не спал, ну так вот, эмоционально как-то. Очень хочется приехать домой, принять душ и вот так вот лечь и ножки вытянуть. В финале всесвітньої боксерської суперсерії у Москві Усик зустрівся з росіянином Муратом Гасієвим. Бій тривав 12 раундів. Перевага українця була беззаперечною. Усик став першим в Україні і четвертим у світі боксером, який зумів об'єднати всі чемпіонські пояси в своїй вазі. Свою перемогу Олександр присвятив батькові та наставникам. Я отцам її посвящаю. Моего отца уже, к сожалению, нету, но те люди, которые способствуют моему восхождению там, каким-то титулам, моей карьере, я посвящаю эту победу отцам. Усик розповів, що був приємно вражений підтримкою глядачів. Поки що боксер планує відпочити, побачити дітей та провести час з родиною. Водночас уже думає про майбутній бій. Серед можливих суперників – Тоні Беллью. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Ну і на цю годину все. Свіжа порція новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.